Тернополянка Галина Мацикоро розгорнула український прапор на висоті 5135 метрів. Напередодні Дня Державного Прапора України жінка піднялася на вершину гори Арарат, що на межі Вірменії та Туреччини. Про це вона написала на своїй сторінці у Фейсбуці. Галина Мацикоро розповіла, що займається бодібілдингом і фітнесом, не є професійною альпіністкою, однак підкорювати гірські вершини – її хобі. За словами спортсменки, спершу протягом доби їхала автобусом до Туреччини. Підйом на вершину Арарату тривав 4 дні. Каже, ідея виникла спонтанно. Взагалі не планувала. Думка була десь проголосити голосом про Україну. Момент взяття вершини, останніх там 300 метрів перепад висоти, не дуже великий, але сніг, шалений холодний вітер і брак кисню, от там трошки було складно. Він виривався з рук, колега мій мав рекламні прапори від інших країн, інших фірм, він втратив майже всі прапори, один єдиний прапор у нього в руках залишився від його фірми. А мій український я відпустити не могла і дуже важко його хотіла обернути правильним боком, щоб правильно підняти. Колега допоміг і потім я втримала його і була дуже задоволена, що я його не втратила і підняла. Прапор завжди зі мною і в Карпатах він багато разів був і в інших країнах, і на Шпіцбергені він був. Тобто цей прапор багато де був і, в принципі, він мав там бути.